Ціна на харчування школярів в громадах Прикарпаття зросте. Принаймні, з такою пропозицією під час наради голови облдержадміністрації звернувся директор департаменту освіти Віктор Кімакович. Цього вимагають нинішні реалії нової системи харчування. Наразі в області на неї перейшли вже 75% шкіл. В деяких громадах становить 8 гривень. Зрозуміло, що за такі кошти неможливо організувати якісне харчування. А найвища вартість 45 гривень. Тобто, звертається до територіальних громад для того, щоб підняти оцю вартість харчування, виділити кошти з бюджету. Найменша вартість харчування – це Лишанська, Тлумицька, Солодовинська, Печеніжинська, Вартинська територіальні громади. Розглянули на нараді й питання оздоровлення дітей пільгових категорій. Для цього, каже директор департаменту соцполітики, з обласного бюджету виділили 5,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день вже придбано 761 путівка, 42 був повторний тендер. В загальному планується оздоровити 803 дитини. Ці путівки розподілені в повному обсязі, ну, крім тих 42, і пропорційно від того, в залежності, скільки дітей чиститься в тому чи іншому районі, проживають по статистичних даних певних категорій пільгових дітей. Крім того, дітей оздоровлюють за рахунок місцевих бюджетів. 62 громад Прикарпаття наразі кошти виділили тільки 21. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.